Американська космічна агенція НАСА запустила на Марс космічний апарат «Інсайт». Він досліджуватиме внутрішню будову та склад червоної планети. Запуск ракети «Атлас-5» відбувся із бази військово-повітряних сил «Ванденберг» у Каліфорнії. Зонд оснащений буром і геологічними приладами, які будуть виміряти температуру всередині кори планети і тектонічну активність Марса. На думку вчених, це допоможе зрозуміти, як утворилася планета. На поверхню Марса апарат сяде наприкінці листопада. Місія розрахована приблизно на 2 роки, але може бути продовжена.